Мар'яна Тацей, мати трьох неповнолітніх дітей, після розлучення не отримує аліментів. І навіть своє майно не може забрати, незважаючи на те, що юридично правда на її стороні. Кримінальна справа порушена у міліції, але ніяких змін немає вже більше року. По-друге, в вересні 2016 року було прийнято рішення по розподілу майна, рухомого майна, яке суд присудив у кількості 66 позицій, ну, мені і, звісно, чоловікові. Але майно в листопаді місяці ми з виконавчою службою поїхали до мого колишнього чоловіка забирати майно. Але так вони не віддали майно, там добровільно віддали якісь речі. Після того пообіцяли Василь Петрович, орендаш, начальник виконавчої служби Солевського району, пообіцяв, що після Нового року, після праздників, він особисто буде в примусовому порядку виконувати це рішення, але на даний момент ніяких правомірних рішень немає поки. 61 821 гривня – така сума заборгованості по аліментах станом на 4 січня 2017 року. Ось і список майна із вартістю, який присудили пані Мар'яні та виконавчий лист Свалявського районного суду. Майно ми передали вже ще в минулому році. Я не знаю, чого вона звернулася. То, що по рішенню суду було. По аліментах залишається на виконанні, ну, в зв'язку з тим, що в нього немає ніякого відсутнє майно, то надається і довідка та отримує допомогу. Ухилення від сплати аліментів юридично не визнали, оскільки колишній чоловік раз на півроку сплачував аліменти, крім того, офіційно безробітний. Пані Мар'яна каже, родина колишнього чоловіка займається бджолярством, тож гроші має. Він мотивує тим, що він не має роботи. Ми знаємо, що займається промислом, вулики має. І ми звернулися у правоохоронні органи. Тобто, що я звернувся особисто до Міжнародної правозахисної організації, дали роз'яснення, що якщо він не може, з ним батько живе, то на підставі закону, що має допомагати утримувати діточок, дід, його батько. З відповідною заявою звернулися до Мукачівської місцевої прокуратури, але вже з претензією до діда. Але віз, як то кажуть, і досі там. Мати так і не отримує аліментів. Нагадаємо, у травні 2015 року знімальна група відвідала родину у селі Тибава. На відміну від меншої та середульшої, старша донька пам'ятає батька. Поки виконавча служба виконує в лапках впровадження, заборгованість по аліментах зростає. А утримувати матері трьох доньок все важче і важче, бо життя дорожчає, а діти хворіють. Крім того, старшу доньку ще й треба вчити. Я думаю, що поліція буде по-новому працювати, а бачите, вона так і не працює. І не дивлячись на те, що троє діточок, вже старша дочка 16 років, ви знаєте, дівчині треба і одягатися, і піти, а він ніякої участі не приймає у вихованні дітей. І навіть не хоче тобі дати, що їй відповідає по закону. Наразі пані Мар'яна за допомогою правозахисника подала заяву про індексацію аліментів. Наступний крок – звертатимуться до міністра юстиції.